Пекати довелося недовго. Ось і грибуть непрохані гості. Дві одиниці БТР з штурмовиками на борту. Скільки їх там? Побачите зараз. Спостерігаємо, фільмує пілот дружнього підрозділу. Ось тут розплющені хробачні з другого БТР тікають. Вон яка їх хмара. Запис маємо такий, як маємо. Ви подивіться, скільки тут того лайна біжить. Тим часом он. Все. Як дві футбольних команди. Тер закляк. Другий підбитий на цукерки. Другий заткує назад. Пав! Прилетів ще один FPV птахів мадяра. Це його трошки підгамселило, але в цій ситуації не вбило. Він далі прямує, причому прямує задом. Перший бетер вже зупинено, ми його допрацюємо. Хробачня втікла на простори окупованих територій. Це Станчику другий кіксанув, дочекався своїх FPV, розвернувся і накивав п'яти. Треба здалеку на підходах доступними способами. Що і було. Того я на ньому зайняв хвилин цим обзором, а не звичайно хмарисько, яке в чорній амуняці. Хробачня валить у зворотньому напрямку. Привернув увагу, камуфляж чорного кольору, то якісь нові спецпризначенці прибули. Бо кажуть, що останки 800 якої там 10-ї бригади хробачих морпехів відмовляються до кринок наближатися. Місце, а останки влупленого бетера, що горів. Але танчик самоліквідувався. Май файно в цьому році, 24-й.